Прикордонні населені пункти на Харківщині під постійними ворожими обстрілами. Найскладніша ситуація у Харківському, Куп'янському, Чугуївському та Богодухівському районах, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ну от про те, що відбувається у самому Харкові, поговоримо зараз з Ігорем Тереховим, міським головою. Пане Ігорю, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Ігорю, хвилина на долі ракети. Це одна з тем, про які має подумати, зважити людина, яка хоче повернутися до Харкова. За вашими словами, принаймні, чи багато людей зараз вирішують повертатися? Як багато, навпаки, їдуть з Харкова зараз? Так, дійсно, дуже мала відстань до нашого ворога, і місто Харків перебуває над постійною загрозою обстрілів. Але хочу сказати, що в місто повертаються харків'яни, дуже активно повертаються, бо йде весна, і люди повертаються до своїх домівок. Хочу сказати, що дуже багато харків'ян вже повернулись, і ми відчуваємо, що люди повертаються до міста, організовують свої робочі місця, працюють, роблять, і, знаєте, так потрошечку відроджується у місті життя, і це з одного боку дуже гарно, але все ж таки, коли я розмовляю з людьми, то кажу їм, щоб вони самі прийняли рішення для себе повертатись чи ще примінити для повернення в місто Харків. В ситуації, коли місто постійно під обстрілами, принаймні регулярно, чи додаткові ті, хто повертаються, харків'яни, чи вони складають, справляють додаткове навантаження на адміністрацію міста, ви розумієте, на сервіси і на роботу і так далі? Це просто більша кількість людей. Ну, знаєте, що значить навантаження? Хочу сказати, що нас обирали для того, щоб ми забезпечували нормальну життєдіяльність міста, нормальне комфортне життя для людей. Це наш обов'язок, і ми працюємо цілодобово, працюємо над цим, щоб у людей було тепло в оселях, була вода, було постачання електроенергії, працював міський електротранспорт, працював метрополітен, вивозився мусор. Тому ми працюємо для того, щоб харків'янам було комфортно жити у нашому рідному місті. А чи залишається головною ціллю атак росіян енергетична інфраструктура? Куди зараз цілять переважно? Так, на жаль, це одна із цілей нашого ворога. Він постійно обстрілює нашу критичну інфраструктуру. Але хочу сказати, що останній приліт, який був, це був інтернат для діточок з вадами слуху. І там було руйнування. Але, як на мою думку, що стосується головних цілей нашого ворога, то є основне завдання – це критична інфраструктура, це трансформаторні підстанції та наші ТЕЦ. Ну і тим не менше, у Харкові планують розширити список вулиць, де вмикатимуть вуличне світло, освітлення у темний час доби. Яка ситуація зараз в енергетичній сфері? Чи вдалося відновитися після обстрілів? Ну так, дійсно, завдяки спільним зусиллям наших комунальних підприємств, наших мужніх енергетиків, нам вдалося відновити електропостачання, і зараз все працює. Ми дійсно будемо розширювати географію і список вулиць, на яке буде вже електропостачання, і ми будемо включати поступово вуличне освітлення. Зараз в місті Харкові було включено в час, коли це потрібно,
десь приблизно 500 вулиць, але ми поступово розширимо цю географію. Буде ще порядка 320 вулиць, які будуть ще підключені до освітлення, зовнішнього освітлення, і на них теж буде світло. Яка зараз ситуація з розмінуванням у місті? Наскільки безпечне зараз воно для людей? Ну, хочу сказати, що основне розмінування відбулося. Зараз є певні труднощі, і ми зараз разом з нашими працівниками МЧС будемо розміновувати все більше і більше таких лісопосадок, кладовищ, бо це дуже потрібно, і будемо залучати для цього придані сили МЧС, щоб якнайшвидше і якнайбільше розмінувати ці ділянки, які є ще небезпечними у місті Харкові. Я сказав, я маю на увазі, що це лісосмуги, які є, зелені зони, які є в місті Харкові, і кладовища, де були дійсно і приліти, і де велись бойові дії. Пане Ігорю, ще одне моє питання. Харків був до 24 лютого минулого року великим бізнесовим центром. Яка ситуація зараз? Чи повертаються підприємці? Що з роботою? Чи є можливість працевлаштування для людей? Ну, хочу сказати, що так, дійсно, Харків був великим бізнесовим центром. Я маю надії, впевненість на те, що Харків після нашої перемоги теж буде значним, величезним бізнес-центром, центром новітніх IT-технологій, новшинств, які будуть в місті Харкові. Зараз повертаються люди, повертаються бізнесмени, поступово відроджується бізнес, і це дає впевненість, що місто Харків буде жити, працювати і буде одним з найкращих міст в Україні. Дякую, абсолютно сподіваємося на це. Пане Ігорю, дякую вам за вашу роботу і за ваш час, який ви нам приділили. Це Ігор Терехов, міський голова Харкова, був у нас на зв'язку. Дякую. Дякую.